Так, після цього треба збиратися думками. Наступний гість – Віта Думанська, координатор руху «Чесно», приєднується до інформаційного марафону. Рух «Чесно» зараз зосередив свою діяльність на якому напрямку під час війни? Я розумію, що до війни це був моніторинг діяльності політиків. Нині, я так розумію, акценти у кожної організації зміщуються. Що рух «Чесно»? На чому зараз зосереджений, пані Віто? Доброго дня. Зараз рух «Чесно» робить реєстр державних зрадників. Це дуже близько до політики, дуже близько до того, що ми робили. Це великий шматок політичної пам'яті. Люди, які зраджують країну, не мають права бути більше обрані, ми до цього докладемо зусиль, і не мають права бути призначені на посади, окрім того, що мають бути притягнені до покарання. Тобто «Чесно» працює в тому напрямку. Також працюємо над тим, щоб перестали існувати проросійські партії. Слава Богу, уже парламент ухвалив новий законопроект, який дозволить краще втілити рішення РНБО. І робимо аналітику, готуємо для того, щоб зрозуміти, якщо ми будемо відкликати місцевих депутатів, то які ж це наслідки будуть. Тобто працюємо навколо політичній сфері, робимо все для того, щоб наша перемога була швидше, але щоб те, що було скоєно під час війни, не було забути. Реєстр зрадників – прекрасна ідея. Це стосується діючих нині політиків чи загалом людей, дотичних до публічної сфери. Що можете сказати про це? Наразі в реєстрі вже більше 60 людей, і там не тільки політики, там є медійники, їх допоміг додати детектор медіа, там є правоохоронці, які теж переходять на бік ворога, і працюємо над тим, щоб додати суддів. Наразі дійсно найбільше знаходиться в реєстрі саме це або ж депутати місцевих рад, або ж керівники громад, які перейшли на бік ворога. Угу. Вчора додали. Що скажете про нині діючих депутатів, які мають зв'язки з Російською Федерацією? Тому що я от спілкувалася, наприклад, вчора в ефірі, мені сказали, що ОПЗЖ тепер голосує так, як треба, підтримує потрібні законопроекти і навіть співають гімн України, поклавши руку на серце. Розумієте, да? В якому реєстрі будуть ці люди? Дивіться, ми зараз бачимо не тільки за ОПЗЖ, багато політиків, блогерів на ходу перефарбовуються, відразу стають патріотами, відразу дають проросійську, там вже проукраїнську риторику. Наразі ми детально пропрацьовуємо інформацію про цих людей, шукаємо, що вони казали, як вони вітали Путіна, не Путіна, а як вони постили там повідомлення, привітання Путіна з Новим роком, тобто як вимагали визнати автономію Донбасу. Тобто всі ці факти ми збираємо і додаємо цю інформацію до реєстру зрадників для того, щоб вона була не забута, для того, щоб нею могли скористатися правоохоронці. Давайте поговоримо про неполітичні теми, але теж дуже важливі. Ми зараз робимо, знаєте, так, ревізію того, що натворила російська армія на території України. Зруйновано велику кількість інфраструктурних об'єктів, будинків, цивільних будинків. І ми розуміємо, що через деякий час після війни великі інвестиції підуть в країну для того, щоб це все відбудовувати. Бачу ваш матеріал на ресурсах про те, як зараз готуються до приходу до великих грошей українські забудовники. Що скажете, що в цьому напрямку бізнес, до чого вони готуються? Дивіться, зараз є дві дилеми. Так? З одного боку, треба швидко відбудувати країну, тому що є велика кількість людей, які втратили своє житло. Так? Але з іншого боку, ми не можемо на догоду цій швидкості повністю прибрати контроль з будівельної сфери. Що мені стало відомо, що забудовники намагаються певним чином спростити будівельні норми і взагалі
норми, які діють в цій сфері, для того, щоб пришвидшити будівництво. Ну, з одних таких, наприклад, хочуть, щоб не було конкурсів, або ж хочуть, щоб не було обговорення детальних планів територій з громадою перед тим, як їх відбудовувати. Ну, для нас це виглядає неприйнятним. Ви знаєте, дуже важко дивитися картини руйнувань, які зараз проходять на екрані. Тому ми не можемо дозволити, щоб в сфері будівництва був нульовий контроль. Тут є два моменти. Сфера доволі була корумпованою ще і до будівництва, тому ми маємо і до війни, тому маємо з одного боку спрощувати деякі процедури на рівні держави. А з другого боку, ми все-таки маємо забезпечити належний контроль і належну прозорість, яка буде в сфері будівництва. Ми маємо розуміти, що відбудова країни – це не просто на місці зруйнованого одного ЖК побудувати інший ЖК. А зараз мова йде про велику можливість, яку має Україна для того, щоб переглянути інфраструктуру. Якщо ми говоримо на прикладі столиці і міст навколо столиці, так, де бракувало дитячих садків, де бракувало шкіл. Зараз у нас є можливість це врахувати, є можливість зробити нові розв'язки. Не просто, ще раз наголошую, відбудувати те, що втрачено, а переосмислити філософію взагалі міст. Тобто, кілька мільйонів українців виїхали за кордон. Вони бачать, як організовано життя в Європі, як працює зручність, як працює комфорт, як працює прогресивний дизайн. І це ми маємо втілювати в Україні. Коли до нас прийде велика кількість грошей іноземних партнерів, маємо бути певні, що все кошти відбуваються, розподіляються прозоро з одного боку, а з іншого боку, що ми будуємо те, на що є запит в громади, ми будуємо в тих місцях, де хотіли б жити люди, і ми не просто відновлюємо за тими ж проектами, які були, а створюємо нове і безпечне житло, і житло з паркінгами, і житло, де є необхідна інфраструктура для того, щоб можна було їх використовувати під бомбосховища, бо ми розуміємо, що ця загроза все одно залишається, і вона залишиться навіть після перемоги. Дякую, спасибі, Віка, за те, що ви приєдналися до нашого марафону. Віта Думанська, координаторка руху «Чесно», про те, чим займається нині рух, і про те, як треба контролювати забудовників, щоб вони правильні рішення приймали, прозоро, чесно, в майбутньому витрачали інвестиції, які будуть заходити в цю